На березі Чорного моря розмістили наметове містечко. На фестиваль приїхали 200 байкерів. Серед них 27-річний Олександр Кондауров. Приїхав з Києва. Це його третій мотоз'їзд. Вже рік подорожує Європою на мотоциклі. В минулому році друзі запропонували поїхати в Європу. Ми поїхали на 2 тижні в Європу раз. Потім інші люди запропонували поїхати на 2 серпантини в Румунію. На Трансальпіну і Трансфагараж і туди з'їздив. І може ще в Польщу поїду в вересні місяці, так що отак от. Цей залізний звір, він проїде майже всюди. Або ладно, всюди. От, я по ньому проїхав вже в Європі 10 країн. От, і тут по бездоріжжю везде їжджу, де хочу. В общем, це мені і подобається. 40-річний Олександр Петренко з Чорноморську приїхав на мотоцикль, який самостійно збирав 3 місяці. Не збиралась залізяк в гаражі. Не збиралась залізяк в гаражі, я так розсудив. А чому б і ні? Я завжди їздив, завжди щось будував, завжди щось пиляв. У мене мотоциклів було дуже багато, усіляких різних. Завжди перепилював, щось відпилював. Мені те не сподобалося, це не сподобалося. В кінцевому підсумку хтось до чогось приходить. Ось труби знайшлися, хлопці підігнали труби. Я так подумав, зроблю я собі довгу вилку, оскільки у мене є такі труби. Зробив вилку, так шматок ресори Волгівської, там залізяка від вагона, там крило від старого іжа, там 2 амортизатора, фара валялася у мене в металобрухті, там труби зігнув, мало не по коліно, мотор дніпровський, колесо від Волги, приварив маточину уралівську, усе працює, усе їздить, бакить мопеда японського. Серед байкерів є жінки. 31-річна Наталія Ярема приїхала з Миколаєва, придбала мотоцикл 10 місяців тому. Це мій перший мотоцикл, це Юбер, 125 кубічних сантиметрів об'єм. Що відчуваю? Кайф відчуваю. Що можна відчувати, коли ти їдеш за кермом мотоцикла? Бути жінкою-байкером – це, ну, можливо, для когось круто, для мене це зручно. Дуже багато уваги. Це спочатку дивувалась, тому що їду, там хтось бібі. Думаю, може в мене щось не так, може там десь фара якась не горить. Кажу, звикай, тому що це просто увага. Байкери шикуються у колону, аби проїхати вулицями Кобливого. Вирушають. Байкери приїжджають до свята Троїцької церкви, аби освятити мотоцикли. І ось сьогодні нагода подякувати Господу і попросити у нього милості, Божого благословення за вашу подорож, за ваші добрі наміри. Це є така традиція освячення байкерських техніки. Тобто приїжджаємо до церкви і в церкві освячується мото. Це як ангел-охоронець охороняв в дорозі. Байкери посадили 5 кленів та 1 абрикосу біля Свято-Троїцької церкви та Коблівської сільської ради в пам'ять про байкерську спільноту. Зараз ми посадили абрикоси та клени. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб запам'ятати цей день, щоб пройшло декілька років, може навіть десятиліть. І ми прийшли сюди і спомнили, що тут відбувалося, як ми відпочивали, що нас об'єднувало. Мотоциклісти повертаються на базу. На узбережжі моря грають у пляжний волейбол та беруть участь у конкурсах. Один з них – малюнок на піску. Главное, що здесь весело. Посидіть і смотрите. Дякую.
Так, наш конкурс уже практически закончился. Мы ждем кого-то из организаторов, чтобы зафиксировать чью-то победу. Нет, забери. А надвечір концерт рок-гуртів. Екватор, Маріонетки, Скарлет, Фабіант, Майлайн Спрайт та Трактор Паті. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.